Друзі, ви дивитеся ранкове шоу «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіля. Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. І я, як раніше говорив, що сьогодні ми поговоримо із нашим гостем про те, як не обгоріти на сонці, як загалом заховатися на сонці. Сьогодні ми поговоримо із лікарем-травматологом Ігорем Ковотом. Доброго ранку! Добрий ранок, вітаю всіх глядачів. Ну, насправді, от я хочу сказати, що зараз от, сезон відпусток, це так. І дуже багато хто зараз їде на море, так, мрія просто не обпектися, а рівномірно, правильно там, а загоріти, щоб все було добре. Але хочу от насамперед запитати, які правила поведінки на сонці? Так, коли людина вирішила побути на сонці, позагоряти, їй, звичайно, треба робити це в міру і вміти захиститися. Сонце несе дві небезпеки. Воно може нас перегріти і викликати сонячний удар, а може і спалити шкіру, викликати сонячні опіки. Одне і друге є досить неприємними так, подіями в нашому житті, і треба вміло це зробити, захистити свою шкіру, ну і свій організм також. Угу. Так. Я знаю, що лікарі от, рекомендують, якщо, наприклад, там, їдете на море, або навіть там, не на море, от, просто спека, виходити, наприклад, бути на вулиці в спеку до 11-ї години. З 11-ї до 4-ї не виходити з дому, тому що ви можете якраз то в цей час можете обгоріти. Ну, щодо годин, все вірно, з 11-ї до 4-ї. Дехто за різними джерелами літератури і рекомендаціями може бути навіть з 10-ї ранку, як в якій країні. Слід ховатися від сонця, тому що тоді наявні найбільш агресивні концентрації ультрафіолетових променів і інфрачервоних променів, власне, вони є і шкідливими. До 10-ї години загоряти, засмагати, правильно говорити, звичайно, українською мовою, засмагати варто, засмагати безпечно. Існує дуже малий ризик згоріти. Після 10-ї години загоряти також можна, але вже потрібно вживати додаткові заходи. Так? Потрібно наносити сонячні креми, перебувати в затіночку, одягати відповідний одяг, так, уникати тривалого перебування під прямим сонцем. Так? Ховатися від нього треба десь у тінь. Угу. От ми згадали щодо відповідного одягу. Так, от в спеку, від сонця, не маєте змоги зайти до хати, так, купляйте капелюшки і купляйте сонячні окуляри. Так? Ну, ви говорите все вірно. Так, щодо одягу, він повинен бути вільний і бажано світлих тонів. Білий колір чи тканина якась відблискуюча. Є зараз чудові тканини спортивного характеру, що не пропускають ультрафіолетові промені. Окуляри, звичайно. Щодо окуляр потрібно вибирати такі, що мають помітку захисту власне від ультрафіолету, тому що і синього світла. Сітківка наша дуже чутлива власне до цього спектру. Так. А щодо головних уборів, це, напевно, обов'язково. І найкраще вибирати капелюшки з широкими полями. Так. Картузи сонячні, які ми називаємо блайзерами, також підходять, але вони з боків нас не захищають. Ось, наприклад, наші українські брелі, так, або такі капелюшки, які ми звикли, панами, вони чудово захистять наше обличчя. От. Щодо тканини, ну, найкраще це льон, може бути бавовна. Може бути навіть синтетична спеціальна тканина. Важливо, якщо це є природня тканина, яка вбирає у себе вологу, щоб вона була вільною, тому що тісний такий одяг намокає і може викликати додаткове тертя, навантаження і навіть сприяти перегріванню організму. Ось так. Тепер я хочу ще поговорити про от, креми, так, проти опіків, різноманітні мазі. От, що ви рекомендуєте? Або навпаки, щоб себе застерегтися, так, от, від того, щоб отримати опіки. От, які креми загалом дерматологи рекомендують? Так, я думаю, що вже наші глядачі
знайомі з сонцезахисними кремами. Це перше, що потрібно мати, перебуваючи на сонці, особливо на морі. Сонцезахисні креми можна розпізнати за таким написом, де написано латинськими буквами SPF. Це є сонцезахисний фактор. І там великими цифрами, великим розміром завжди написано або 30, або 50, деколи 15. Ага. Такі є цікаві циферки. А який от SPF має бути? Так. Ну, оптимально, рекомендовано для нашого клімату і також для нашої світлої шкіри. Цифри 50-50+. Взимку або рання весна це ще можна допустити сонцезахисний фактор 30. Бажано вибирати засоби, які мають 50. Ще я хочу сказати, що сучасні засоби захищають від обидвох підтипів ультрафіолетових променів. Є ультрафіолетові промені А і Б. Ви можете прочитати на своїх засобах, буде писати УВА, УВБ. Важливо від обидвох захищатися, тому що ці засоби краще перекривають цей спектр, дають рівномірніший загар і краще захищають від спікання шкіри. Власне, спікання шкіри, воно є найнебезпечнішим. От коли ми обгораємо, до почервоніння, до пухирів, до того, коли злазить шкіра, це вже занадто. Нам потрібно уникнути. І саме сонцезахисні креми нам в цьому допомагають. Їх варто наносити наперед, завчасно, щоб вони рівномірно розподілились по поверхні шкіри, так, і зайшли всередину нашого епідермису, створили плівку захисну. Це треба робити за 15, навіть за 30 хвилин до виходу з приміщення на сонце. Наносити потрібно крему достатньо. Є така рекомендація, що приблизно до 2 столових ложок, якщо так міряти, потрібно, щоб нанести на усе тіло дорослої людини того засобу. Це в середньому десь 30 мілілітрів до 50 мілілітрів засобу. Це порівняно багато. Це для тих, хто хоче захиститися згідно так, сучасної рекомендації. Наші бажано не економити на місцях, які відкриті до сонця і мають верхні поверхні. Це, наприклад, надпліччя, так, обличчя, верхня частина спини, так, передпліччя. Так, вони завжди є на сонці і ризик їх спалити найбільший. От. Пам'ятати треба, що сонцезахисний крем діє гарантовано лише 2 години. Угу. Тобто його періодично треба наносити ще раз? Так, і потім діє його слабне, а якщо ми купаємося, так, чи займаємося спортом і пітніємо, то дія цього сонцезахисного засобу гасне. Угу. А щодо народних методів? От кажуть, обгорів на сонці, прийшов додому, взяв сметану, кефір, так макнувся, і все, і на наступний день почервоніння немає. Що ви можете сказати стосовно цього? Справа в тому, що народні засоби використовуються широко, але не доведена їхня ефективність у медицині. Що можу сказати, чому саме сметана або вибирають олію? Вибирають жирний продукт. Так, тому що жирна плівка захищає нашу шкіру від надмірного подразнення. І коли ми маємо обпечену чи травмовану шкіру, то будь-яке нанесення жирної речовини, а сметана, я нагадаю, так, і жирний продукт, може полегшити наші відчуття опіку. Ми його не так сильно відчуваємо, відповідно зменшується почервоніння. Звичайно, використовувати краще спеціальні засоби медичні, наприклад, у формі піни. Це найоптимальніші, здається, варіанти. Легко наносяться і не створюють жирного блиску на шкірі. І, напевно, і вони краще допомагають. І сумісні з одягом можна одягнутися і не мати потім жирних плям на нашому одягу. Угу. Ось так. Ну, тож давайте ми підведемо підсумки. Так, а з вами, що, значить, в спеку краще от все-таки вдома сидіти з періоду 11-ї години там, до 4-ї години. Все-таки, якщо виходите в спеку кудись на вулицю, маєте сонцезахисні окуляри, так, капелюшок. Якщо їдете на море, беріть з собою сонцезахисні креми. І ще би я сказав, що потрібно
мати з собою воду. Бо сонце нам створює небезпеку перегрітися, ми надмірно пітніємо і втрачаємо воду. Потрібно її вживати. Так, тому ще, в принципі, на кінець я хочу згадати про харчування. Знаємо, що харчування дуже впливає на стан нашої шкіри. Яке харчування має бути влітку? Звичайно, що потрібно вживати фрукти і овочі і уникати важкої їжі для перетравлення, тому що, наприклад, дуже жирна чи м'ясна їжа збільшує наш енергетичний обмін і є більший ризик перегрітися в спекотні години. Потрібно уникати різних продуктів, які мають синтетичні додатки, і також бути уважним людям, які приймають медикаменти. Чому? Тому що синтетичні речовини і деякі медикаменти, не усі, так, можуть збільшити схильність шкіри до засмаги і до сприйняття ультрафіолетових промінів. І коли в звичайних умовах людині треба, щоб засмагнути кілька днів, то приймаючи деякі засоби, до прикладу антибіотики, так, можна згоріти за один день навіть до пухирів. Ну, треба бути обережним, коли є такі штучні медикаменти чи якісь синтетичні речовини в харчуваннях чи в додатках до харчування. Так, це треба уникати. Я вам дуже дякую, так, пане Ігор, що завітали на студію, розповіли про те, як не опектися на сонці, як взагалі захиститися так від сонця.